Тази, відра та бутильовані запаси води на Кіровоградщині протягом останніх кількох місяців виникали довготривалі перебої з водопостачанням. Тож сьогодні дізнаємось у містян Кропивницького, як вони виходять із зі скрутного становища, коли з крану ані краплі води. Є у нас такий бак на 200 літрів, стоїть у хаті. Ну, в хаті, в ванні стоїть. Набираємо і пользуємося. І дві каструлі, 40 літрів і 20 літрів. Як це запаси? Наливаю баклажки, ванну, все, що є, свободно, везде наливаю. Немає чого рятувати зараз, є постійна вода. Якщо її не було, ми купували, замовляли бутильовану воду. Посуду, бутилки, якщо є вода, запас зробили. А так, купляємо. А так поки без води. Або терпимо. То на річку ходимо. А що робити, як нема води? Ну як, баклажки. Ходимо на крамничку, беремо баклажки. Чим більше, тим лучше. На балконі. 10-15 баклажок по 5 літрів. Ну, на всякий случай. На жаль, купляю. Ну, не на жаль, купляю 5-літрові води. Малятко. Є така водичка гарненька. Так виходимо з ситуації.